Де Чаус, треба спитати в тих, хто його викрав. А хто його викрав, молдовські правоохоронці вже встановили. Вони повністю провели розслідування. 15 громадян України брали участь у викраденні Чаус. Половина із цих 15 – це діючі працівники військової розвідки Міністерства оборони України. Команди військовій розвідці можуть давати тільки з найвищих кабінетів. Ні один діючий розвідник, більше того, вони ще тупарі домовилися, що під своїми документами поїхали. Вони такі пінкертони, що машину взяли, на якій викрадали Чауса, і трекер звідти не зняли, GPS. Що навіть наші брати-молдавани за 2 тижні розкрили цей злочин і встановили поіменно тих, хто це робив. Так якщо це, до цього не причетна українська влада, у мене питання, а чому молдавани, які відправили запит через Інтерпол і назвали прізвища цих людей, які брали участь у викраденні, виходить так, або молдавани обманюють, або до цього причетна українська влада. Якщо не причетні, чому діючі працівники брали в цьому участь? Насправді це злочин. Те, що відбулося, величезний злочин. Викрадення Чауса безвідносно до цього хабарника, хто він і що він. Не було жодної раціональної потреби його викрадати. Через 2 тижні після викрадення молдовський суд мав відмовити в його екстрадиції. НАБУ розслідує справу проти Чауса. Молдова відмовила б не в екстрадиції, а у наданні політичного притулку. Чауса екстрадували, він би постав би перед судом. Але його викрали. Його викрали 3 квітня. Сьогодні 10 травня. Більше місяця Чаус десь утримується. Чи його вбили? Де? Де він? Хто його викрав? Військові розвідники виконують тільки команди влади. Тобто до цього злочину причетна українська влада. І українська влада викраденням Чауса поставила нас на один рівень із Путіним і путінською Росією. Російські спецслужби так роблять. Травлять своїх політичних опонентів новічком. Викрадають, вбивають. Переслідують. Українська влада відрізнялась від Росії тим, що вона не робила цих злочинів. Сьогодні вона нічим не відрізняється від російської влади. Кожен сьогодні, кожен український патріот, кожна українська людина, журналіст, кожен, ні один не застрахований від того, що його так на вулиці викрадуть, мішок на голову і посадку десь вивезуть. Або вб'ють, закопають, або в підвал посадять. І місяцями будуть тримати. Тому справу треба порушувати за вбивство. Це вбивство. Якщо людини немає більше місяця і слідів немає, то це вбивство. І розшукувати треба. І брати інформацію в Молдові. Вони встановили прізвища людей. Викликати всіх на допити, розслідувати, з'ясовувати, що діючі працівники військової розвідки робили в Молдові, як вони виїжджали, яким чином українське посольство в Молдові причетно до викрадення Чауса, що на території українського посольства в Молдові робила машина, якою Чауса вивезли і так далі. Куди вивезли? Тобто, якби хотіли розслідувати, давно б розслідували. Розслідування в Україні тормозиться з однієї причини. Тому що команда на викрадення Чауса була дана в найвищих кабінетах влади. І тому в Молдові в парламенті створили слідчу комісію. Точно так же має бути створена слідча комісія по факту викрадення людини в українському парламенті. Має бути жорсткий контроль парламентський, громадський контроль преси за цим злочином. Тому що питання не в Чаусі. На місці Чауса може бути хто завгодно. Якщо українська влада дає команди викрадати людей, ніщо їй не заважає дати команду викрасти любого політичного опонента чи любого незгодного вивезти, викинути в Росію чи ще куди-небудь. Тому цей злочин має бути розслідуваний. Я впевнений, що при нинішній владі навряд чи ми дізнаємося правду, якщо, безумовно, парламентом не тиснутиме. Ми, як опозиція, вимагаємо розслідування. Коли ми прийдемо до парламенту, коли ми прийдемо до влади, ми ініціюємо офіційне розслідування, і всі причетні до цього злочину будуть встановлені і покарані. Хто б не давав команду? Той, хто віддав команду, всі будуть на лаві підсудних. Тут мінімум 15 років тюрми за викрадення. А якщо вони його вбили, це пожиттєве ув'язнення. Тому я звертаюся до тих, хто його викрадав. І якщо вони думають, що зараз робити з Чаусом, не йдіть на вбивство, тому що це пожиттєво. Будете сидіти. Так п'ятнашку відмотаєте, і ще, може, онуків будете нянчити. А якщо пожиттєво, то вже все, це назавжди. Тому прикро, що Україна дискредитована цими діями перед усім світом. Українська влада дискредитувала Україну, виконуючи політичні викрадення, політичні злочини.